В ефірі «Мови Цінтери», я Анастасія Даугли. Новини на 7 ранку. В окупованому Криму у Феодосії спалахнула ще одна цистерна на нафтобазі, яку минулої ночі атакували наші збройні сили. Про це повідомляють місцеві пабліки. І показують відео. Нова пожежа спалахнула напередодні ввечері. Нагадаю, полум'я на терміналі продовжують гасити ще з ночі понеділка. Саме тоді прогриміла низка потужних вибухів. Феодосійський нафтоперевальний термінал – найбільший у Криму. Загалом на півострові таких два, ще один у Севастополі. На території атакованої у Феодосії нафтобази з 22-го року стояла система ППО «Панцер-С1». Встановлений на подіумі «Панцер» можна побачити і у відео партизанського руху «АТЕШ», і на супутникових знімках, опублікованих Радіо Свобода. Однак він не допоміг відбити атаку. До речі, такі «Панцері» розміщені також у Підмосков'ї, неподалік від резиденції Путіна у Новоогарьовому. Через страх перед українськими дронами у резиденції Путіна Бочаров-Ручей в Сочі знесли головну будівлю. Про таке йдеться у розслідуванні російського видання «Проєкт». Мовляв, віднедавна російський диктатор боїться навідуватися на курорт, який у зоні досяжності БПЛА. Як встановили журналісти, це сталося ще у березні. Зараз на цьому місці котлован, навколо якого працює будівельна техніка. Сам Путін не був у Сочі та прилеглих містах уже понад 7 місяців. І це рекорд за останні 10 років. Україна буде однією з важливих тем під час візиту Джо Байдена у Німеччину, про таке заявила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Окрім того, йтиметься про внески країн-членів НАТО у колективну безпеку. Нагадаю, президент США прибуде у Німеччину у четвер, там зустрінеться з лідерами країн-союзників, а також візьме участь у засіданні контактної групи «Рамштайн» з питань оборони України. Там же президент України Володимир Зеленський має представити партнерам план перемоги, розроблений у Києві. Цей візит президента підкреслить нашу глибоку відданість і рішучу підтримку трансатлантичної безпеки. Якщо говорити про Україну та її здатність оборонятися, це важлива частина поїздки. Ми бачимо, що відбувається в Україні, що російська агресія продовжується, тому цю розмову вести варто. Зусиллями Джо Байдена, зокрема, НАТО стало сильнішим, а підтримка України максимально широкою. Штаб-квартира Хезболи, збройні склади та пускові установки. Ізраїль звітує про уражені цілі цієї ночі у Бейруті. Ударів по столиці ізраїльські ВПС завдали до півночі, а також атакували південні регіони Лівану, де базувалися центр командування та управління терористів. Загалом, кажуть, у Цахалі уразили понад 70 об'єктів. За останні кілька місяців бойовики Хезболи регулярно обстрілювали північ Ізраїлю, зокрема на знак підтримки іншого груповання – Хамасу. 1 жовтня Цахал розпочав наземну операцію проти ліванських терористів. Того ж дня масовану атаку на Ізраїль здійснив Іран – 180 балістичних ракет. Миротворці ООН у Лівані не повинні бути у небезпеці, про таке заявив речник Держдепу США Метью Міллер. Мовляв, іноземних маневрів Цахалу поки небагато, адже тривають рейди і у секторі Гази. Та у Вашингтоні воліли би бачити вільними дороги, які ведуть до аеропорту Бейрута, про що повідомили ізраїльську владу. У неділю 6 жовтня тимчасові сили ООН у Лівані висловили глибоку стурбованість, цитую, нещодавньою діяльністю Ізраїлю біля позиції місії. Нагадаю, тижнем раніше Цахал попросив миротворців підготуватися до передислокації. Голова миротворчого контингенту переїжджати з усією командою відмовився. Ми підтримуємо Ізраїль у меті знищити Хезболу. Та, вочевидь, це має відповідати міжнародному гуманітарному праву, а жертви серед мирного населення необхідно мінімізувати. Вичерпної відповіді немає. Кожен удар потребує окремої оцінки, перш ніж ми будемо здатні до яких-небудь висновків. За та проти Ізраїлю, на підтримку Палестини і проти війни. З такими гаслами по всьому світу прокотилися демонстрації у першу річницю теракту 7 жовтня. Одна з найбільш велелюдних у Нью-Йорку. Прихильники Ізраїлю з державними прапорами зібралися на Таймс-сквер, віддали шану загиблим і вимагали повернути заручників. У ці ж хвилини сотні пропалестинських демонстрантів скандували «Ізраїль – убивця» та закликали припинити вогонь. Із собою принесли прапори Лівану, де зараз армія оборони Ізраїлю на землі та з повітря знищує терористів Хезболи. Нагадаю, торік від рук бойовиків Хамасу загинуло 1200 мирних ізраїльтян. Ще понад 2,5 сотні терористи взяли у заручники.
у секторі Гази, якою керує Хамас, натомість стверджують, що Ізраїль убив майже 42 тисячі їхніх громадян. Незалежно від того, єврей ви чи ні, це боляче. Просто від думки, що люди здатні на такі звірства, а світу байдуже. Вони бачать лише гнобителів чи пригноблених, при цьому не кажучи, що болить нам усім. І це розбиває моє серце. Я тішуся, що дедалі більше людей не просто слухають новини, а роблять власні висновки. І бачать, що насправді відбувається. Гинуть невинні жінки і діти, які нічого не зробили. Моя сім'я живе на західному березі Йордану, і це дуже страшно. Без ліцензії та у промислових масштабах у Черкасах Служба безпеки викрила наркосиндикат. Семеро місцевих жителів вирощували та продавали канабіс. На території області облаштували дві плантації з рослинами. До справи підійшли серйозно, ділянки системно обробляли і цілодобово охороняли. Вирощене продавали у чотирьох регіонах. Партію на 5 мільйонів гривень та самих підприємців затримали оперативники Служби безпеки України. Трьом повідомили про підозру. Ділки збували товар через розгалужену мережу дилерів на території Черкаської, Одеської, Чернігівської та Київської областей. Потенційних клієнтів зловмисники підшуковували через власні зв'язки у кримінальних колах. Наразі затримані знаходяться під вартою, їм загрожує до 12 років ув'язнення. Також триває розслідування для встановлення всіх обставин та учасників наркобізнесу. Двоє науковців і хробак завдовжки міліметр. Нобелівську премію з фізіології та медицини отримали американські науковці. 11 мільйонів шведських крон або понад мільйон доларів розділять між собою Віктор Амброс і Гері Равкан. Найпрестижнішої наукової нагороди їх удостоїли за відкриття, цитую, фундаментального принципу регуляції активності генів. У співпраці Амброс і Равкан відкрили молекули так званої мікро-РНК, які відіграють вирішальну роль у синтезі білків і кодуванні спадкової інформації. Цей напрямок вважають перспективним для діагностики патології хвороб на ранніх стадіях. А виявили мікро-РНК під час досліджень нематод круглих хробаків. Саме тому їх жартома і внесли у список лауреатів. Мікро-РНК важлива для розуміння розвитку ембріонів, нормальної фізіології клітин і важких захворювань, як рак. Приміром, злоякісні пухлини часто порушують оболонку мікро-РНК і проростають далі, формуючи метастази. У нас ще немає ліків від цієї недуги, але принаймні бачимо шлях, куди рухатися. На фронті Олександр Васильченко розпочинає нову інформаційну годину. Колего, прошу. Дякую, Анастасія. Про ситуацію на Авдіївсько-Покровському напрямку поговоримо за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся.